Доброго дня, ми з України, друзі. Всім привіт, вітаю на моєму каналі. Я Кристина, українка, харків'янка. 3 роки назад приїхала у Штати і 3 тижні тому приїхала в Лос-Анджелес з Сан-Франциско. Тож, сьогодні про важливе, сьогодні про роботу, про першу роботу, якщо ви тільки що переїхали або збираєтесь переїжджати, які варіанти роботи, які зарплати, і головне, чи можливо знайти в Америці роботу, якщо ти не знаєш англійської мови. Погнали! Друзі, ще один важливий факт, зараз буде їх кілька. Перше, я зараз розповідаю про середні зарплати в Каліфорнії. Якщо ви будете розглядати інший штат, там зарплати будуть інші. Але Каліфорнія, її прикол в тому, що тут дуже дорого жити, але зарплати тут також найвищі. Ну і, друзі, я зараз, звісно, нікого не здивую, але ви самі розумієте чи повинні розуміти, що якщо ви там не айтішник, який переїжджає за робочою візою і вже має місце роботи, не супермодель, там, не актриса, не з суперським знанням англійської, спочатку перспективи будуть не дуже райдужні. Але все можливо з часом, якщо ви не лінива жопа. Отже, друзі, одразу хочу зазначити, що працювати в Америці нелегально, це нелегально. В Каліфорнії також. Тобто, ми всі знаємо, що люди тут працюють за кеш, або як називають, under the table, але ще раз кажу, що це нелегально, тому я нікому не рекомендую. Ну і перший такий варіант роботи для тих, хто тільки що приїхав, і для тих, у кого, в принципі, нормальне здоров'я. Це мувери. Мувери – це ті, хто буквально допомагає людям з переїздом. Тобто, наприклад, там загрузити, вигрузити речі в автівку, і також ще інколи мувери навіть збирають речі. І за таку роботу, за одну кімнату, вони заробляють приблизно $1000. Або допомагають просто вигрузити це з квартири у трак, з траку в квартиру. За таку роботу платять приблизно $17-22 на годину і чайові. Все залежить щодо чайових, це залежить від людей, тому що, наприклад, останній раз, коли нам привозили диван, я там залишила на двох $100. Але тут, як пощастить, можуть залишити 20, можуть 30, але, в принципі, заробіток може бути непоганий. Тобто так можна за місяць заробляти приблизно $4000, я думаю, плюс. Ще один варіант роботи, де не потрібна англійська, це посудомийник або посудомийниця. Зрозуміло, робота не найкраща у світі, але коли ви переїжджаєте і англійської у вас немає, то це, в принципі, непоганий варіант. Щодо зарплати, посудомийку можуть заробляти приблизно $3500. До речі, напишіть, який варіант роботи, яким ви згодили спрацювати перший час в Америці, якби переїхали сюди. Ще один варіант роботи, але це для хлопців, це будівельник або помічник там на будівництві. Звісно, робота також важка, фізично важка, і платять за таку роботу приблизно $19-20 на годину. Тобто 3,5 буде виходити. Робота реально складна, але знайти її дуже просто, знову ж таки, через сайти, через різні групи в Facebook, тобі просто скажуть, завтра виходять на роботу, каску, напевно, дадуть, і все працює. Це реально варіант приїхати в Америку вже на другий-третій день тут, вийти на роботу. Друзі, наступний варіант роботи, але він більше стосується дівчат, це няня. Якщо ви не знаєте англійської мови, то, звісно, у вас є тільки один варіант влаштуватися нянею в україномовну або в російськомовну сім'ю. Де знайти таку роботу? Відкриваємо Facebook, шукаємо українці в Лос-Анджелесі, українці в Сан-Франциско, русські в Лос-Анджелесі, русські в Сан-Франциско під русським. І тут насправді розуміють усіх людей, які приїхали з країн колишнього СНГ. Платять за таку роботу приблизно 3,5-4 тисячі доларів США. Але, звісно, так, тут треба любити дітей, бо якщо ти не любиш дітей, то працювати няною буде дуже складно. Друзі, наступний варіант роботи, але цей варіант вже з зірочкою, і він насправді підходить не усім. Це доставки Uber Eats або DoorDash. Проблема в тому, що там треба, щоб мали свій аккаунт. Для того, щоб створити свій аккаунт, потрібно мати SSN. Якщо у вас немає SSN, то ви самостужки цей аккаунт не створите. Наші, звісно, викручуються у будь-якій ситуації. Наразі є багато схем, коли там здають ці акаунти в оренду. Тобто людина реальна, яка має SSN право на роботу, вона реєструється і таким чином заробляє. Вона здає свій акаунт в оренду, і людина просто працює під її іменем, під її SSN і отримує свої гроші. Але проблема в тому, що це а, нелегально, і б, цей акаунт завжди можуть заблокувати. Тобто там заробили там за день свої там $250, бац, акаунт заблокували, і людина, яка володіє цим акаунтом, вона просто забрала звідти кошти. Ну і, звісно, щодо зарплати, то так, я вже сказала, можна заробляти до $250 на день. Це на місяць приблизно $4000, якщо не помиляюсь. Тобто зарплата, в принципі, непогана. І плюс в тому, що ви можете реально займатися цим в вільний час. Але я знову ж кажу, це якщо у вас є SSN, якщо у вас є дозвіл на роботу, ви можете це робити. Не рекомендую ці схеми використовувати ні в якому разі.
Наступний варіант або навіть варіанти роботи – це сфера послуг. Я думаю, про сферу послуг в Америці ви чули чимало жахіт, чимало таких страшних історій, тому що в більшості випадків працюють азіатки або азіати навіть. Вони взагалі не заморачуються з приводу якості, запилили, нафарбували, відпустили. Їм головне, чим більше клієнтів, тим більше в них буде коштів. Тому вони працюють реально на швидкість. Мені робили гель-лак за 45 хвилин з моїми довгими нігтями. Це, до речі, мої нігті. Єдина загвоздка, що аби працювати тут майстром манікюру, косметологом, перукарем вам потрібна ліцензія. Але багато дівчат не заморочуються, так працюють руками, не платять податки. А отут я трішечки не згодна. Тому, дівчата, якщо ви переїжджаєте, ви там майстер по чомусь, будь ласка, отримуйте ліцензію, робіть усе по закону. Тим паче, що вартість навчання у коледжі, аби отримати ліцензію, всього там 3-3,5 тисячі доларів. Це, на мій погляд, не багато. Скільки ж заробляють майстри манікюру, педикюру, там косметологи, перукарі? Я, в принципі, можу заробляти там від 4 тисяч доларів, якщо працювати багато, якщо брати багато клієнтів. Тобто за манікюр зараз плачу приблизно 70 баксів, це без тіпів. Тіпів я залишаю завжди там 15 доларів мінімум. Тобто 75-80 доларів ви зможете зробляти за один манікюр, якщо ви нормально це робите. Наступний варіант роботи, який дуже популярний серед наших хлопців, а можливо навіть серед дівчат, не будемо сексистами. І в принципі я минулого року була у Харкові, мене рази 3 підвозила жінка, тому я абсолютно нормально ставлюсь, коли жінка водій там того ж Убера. Єдина загвоздка, аби бути водієм Убера, вам потрібен, звісно ж, легальний статус. І аби зареєструватися в системі, завести свій аккаунт, потрібно мати місцеві права, але не просто місцеві права, а яким вже виповнився мінімум 1 рік. Тобто ви не можете приїхати в Америку навіть у легальному статусі, піти здати на права і там через 2 дні поїхати таксувати на Убері. Ні, права має бути мінімум 1 рік. Знову ж таки, є різні схеми, про які я вам не казала. Здаю також акаунти в оренду, але це, знову ж таки, нелегально і небезпечно. Якщо побачиш, що на фото не ви, то акаунт просто заблокують, тому не рекомендую. Дочекайтеся легального статусу, отримайте права, почекайте рік і потім можете таксувати. Щодо зарплати, можу заробляти приблизно 5-6 тисяч доларів на місяць. Наступний варіант роботи, як на мене, дуже прикольний. Я навіть сама думаю, в принципі, цим зайнятися. Це пет-сітер. Це та людина, яка сидить з собачкою або з котиком. Є 2 варіанти. Або ця людина ночує в квартирі тієї людини, яка там поїхала, і в неї котик. Або ти реально пропонуєш, ну, грубо кажучи, готель для собак або котів. Комусь треба в командировку. Вони привезли свою собаку, вони знають, що вона буде нагодована, вигуляна, все з нею буде в порядку. Тому дуже-дуже-дуже прикольний варіант. Я, в принципі, в нас кішка Мія, я сама думаю, можливо, стати кет-сітером, будуть у мене котики ночувати, буду ж це ще отримувати кошти. Щодо зарплати, це приблизно 17 доларів на годину або, наприклад, за ніч. Тобі привозять собаку, вона тебе ночує, в принципі, можна отримувати 50 баксів за одну собаку, а собак може бути кілька. Наступний дуже популярний варіант для наших хлопців, які приїжджають сюди і хочуть заробляти на життя, що це є цілком нормальним, це водії-далекобійники. Звісно, є, але потрібні права місцеві, потрібні спеціальні права. І, по-друге, необхідно закінчити школу. Це приблизно 3-4 місяці. І щодо вартості, ну, можливо, 3 тисячі доларів, тут я вам, ну, чесно, не підкажу. Заробляти можна до 10 тисяч доларів на місяць, але, звісно, робота важка. Багато людей навіть не орендують квартири, вони просто живуть в траках. Колись познайомилися з хлопцем, він каже, я квартиру собі не орендую, нафіга вона мені потрібна. Тому що траки тут дійсно оці, на яких їздять далекобійники, вони там супер-пупер нові, супер-пупер обладнані всередині. І ще один такий варіант роботи – це дрібний ремонт. Це також для тих, хто, в принципі, не дуже ще шарить в англійській мові, а хоча треба шарити, тому що там якісь терміни, і вам, якщо не помиляюсь, також потрібно пройти якесь навчання техніки. Не знаю, там лампочку вкрутити або там відремонтувати замок в дверях, заробляють приблизно 2 тисячі доларів на тиждень. Але, знову ж таки, треба у цьому шарити, треба розбиратися. Тому, якщо наші хлопці з нормальними руками, з нормальною головою, то реально можна непогано. Друзі, ну і ще один варіант роботи, ви будете сміятися, але тут реально можна вирощувати марихуану, робити з неї якісь вироби. Єдине, там є, по-моєму, якесь обмеження з приводу кількості тих кущиків, які ви можете вирощувати. У мене так є один знайомий, який, в принципі, на цьому дуже і дуже непогано заробляє. Єдине, але, якщо у вас немає грін-карти, ще поки я не рекомендую цим займатися, тому що по федеральному закону це все заборонено, федеральні співробітники. Якщо дізнаюся, що ви якось пов'язані з марихуаною, вам можуть просто не дати.
Друзі, на останок хочу сказати про те, що мені, мабуть, найбільше подобається в Америці. Тут я зацитую фразу російською мовою, вибачте, любому може стати любим. І це про Америку. Це дійсно про Америку. І неважливо, ким ви були в Україні, яка у вас була посада, яка у вас була освіта, ви приїжджаєте в Америку, ви можете побудувати життя з нуля в абсолютно любій сфері, в будь-якій сфері, навіть стати, не знаю, зіркою у Голлівуді. Навіть якщо вам там 20, 30, 40, 60, 70, тут можливо все. Я пам'ятаю мій шок, коли мене запросили бути моделлю. У мене зріст 1,57 м. Я була один раз моделлю на івенті, другий раз моделлю на сайт з одягом. Я була в шоці. 1,57 м, і я там не наймолодша вже дівчинка у Каліфорнії. Я була шокована, і мені за цю роботу заплатили. І круто те, що тут, в Америці, будь-яка праця оплачується, тому що ми всі розуміємо, що це нормально, що не повинні люди працювати безкоштовно. Тому, якщо ви вирішили їхати в Америку, знаєте, буде важко, але тут є багато плюсів. Як мінімум, ви зможете заробляти гроші і донатити на ЗСУ. Я тепер всім кажу, якщо ви виїжджаєте, головне – донатьте на ЗСУ, тому що тільки так ми зможемо перемогти. Друзі, ну якщо ви боїтеся, що ви приїдете в Америку і тут не знаєте роботу і будете жити на вулиці в палатках як бездомні, то хочу вас заспокоїти, роботи тут багато, економіка працює, і якщо ти не лінива жопа, не всім підходить Америка, так? Тому що якщо ти працьовитий, якщо в тебе є бажання заробляти, ти тут знайдеш будь-які способи. Буде пет-сітером, тобі можуть ввечері привозити тварини, ти будеш ще додатково заробляти просто за те, що в тебе тварина живе вдома або ночує там кілька днів вдома. Тобто в Америці не заробляє тільки лінивий. Друзі, сподіваюся, що відео було для вас цікавим. Якщо так, то з вас вподобайка, комент, підписка на канал. Якщо цього ще не зробила, можливо, ви бачите мене вперше і таке буває. І що хочу сказати, приїжджайте в Америку, не бійтеся, але, звісно, не забувайте про те, що треба донатити на ЗСУ. Ну і, звісно ж, русський корабль пішов. Усім бабай!